Свячено пам'яті відомої піаністки, професора Харківського державного університету мистецтв імені Котляревського Марії Олександрівні Єщенко. Ми за традицією розпочинаємо концерт записом у виконанні Марії Єщенко. Прозвучить перша частина фортепіаної сонати номер 14 Людвіга ван Бетховена. Thank you.
народилися 19 червня 1923 року в музичній сім'ї. Її мати Марія Васильівна була викладачем дитячої музичної школи та концертмейстером Харківського оперного театру. Вона закінчила Харківське музичне училище за класом відомого піаніста Олександра Горовиця, який був учнем відомого російського композитора та піаніста Олександра Скрябіна. Батько Марії Єщенко Олександр Миколайович співав у Харківському та Одеському оперному театрі, був солістом цих театрів. І не дивно, тому що не дивно, що Марія у віці вже 5 років почала, її почали навчати музиці, і вона згодом вже у 7 років її було відібрано до окремої групи при Харківській консерваторії, де її викладачем став відомий музикант Михайло Казанбурський. Успіхи піаністки були дуже значними, і вже після закінчення 8 класу її було прийнято до Харківської консерваторії у клас того ж самого професора Михайла Казановського. По закінченні консерваторії, отримавши диплом на першому республіканському конкурсі музикантів-виконавців, Марія Єщенко стає аспіранткою Московської консерваторії за класом видатного піаніста професора Самуїла Фейнберга. У 1950 році почалася концертна діяльність піаністки. Вона виступала не лише в Харкові, Києві, Москві, а після перемоги на міжнародному конкурсі імені Сметани у Празі, вона виступала також у Чехії, а пізніше у Словаччині, Німеччині та Сполучених Штатах Америки. В її репертуарі були твори Йоганна Себастьяна Баха, Людвіга ван Бетховена, Шуберта, Шумана, Шопена, Рахманінова, Шостаковича і дуже багато творів українських композиторів Лисенка, Рибуцького, наших земляків-харків'ян Тіца, Сокальського, Кармінського та інших композиторів. Неодноразово Марія Олександрівна виступала у супроводі симфонічного оркестру. Марія Олександрівна Єщенко підготувала тематичні програми, вона дуже полюбляла ці програми, до яких входили 32 сонати Людвіга ван Бетховена, 24 етюди Шопена, інтерпретація яких стала першою в Харкові виконавцею, темою першої в Харкові виконавської дисертації на здобуття наукового ступеня кандидата мистецтвознавства. Захист цієї дисертації відбувся у Московській консерваторії у 1955 році. Протягом майже півстоліття Марія Олександрівна Єщенко викладала в Харківській консерваторії, згодом в університеті, інституті мистецтв, випустила декілька десятків піаністів, які ще зараз викладають і виступають з концертами у Польщі, Німеччині, Ізраїлі, Грузії та інших країнах. Майже 20 років Марія Олександрівна очолила кафедру спеціального фортепіано. У 1992 році піаністка переїжджає до Сполучених Штатів Америки, де продовжує свою концертну діяльність, але не покидає зв'язків з нашим містом і, зокрема, з нашою школою. У 2000 році, 21 рік тому, завершився земний шлях Марії Олександрівни Єщенко. І вже у 2001 році 5 дітей піаністки заснували фонд пам'яті Марії Олександрівни Єщенко і затвердили стипендії імені Єщенко для студентів Харківського інституту мистецтв. Цей фонд активно допомагає і нашій школі, і всі ви знаєте, що двічі на рік, і 19 червня, і сьогодні, в день пам'яті Марії Олександрівни, 5 грудня, відбуваються концерти на сцені великої зали нашої школи. У сьогоднішньому концерті за традицією беруть участь вихованці Харківського державного музичного ліцею і Харківського національного університету мистецтв імені Котляревського. Клод Дебюссі, доктор Градус ад Парнасом, виконує Мішель Костенко, клас викладача Галіни Карєвої.
Сапковська, клас викладача Марини Тримбовєвої.
Сергій Юшкевич, Щедрик із маленької української сюїти. Виконує Анастасія Оніщенко, клас викладача Наталії Сутулової.
Борткевич, вальс. Виконує Наталія Кравченко, класна складача Галини Каєлової.
прелюдія і фуга соль-мажор із першого тому добротемперованого клавіру виконує Дар'я Саннікова, клас викладача Олесі Закритівської. Дякую.
Харківського національного університету мистецтв імені Котляревського. Бетховен, соната номер 17, перша частина. Виконує Денис Пономаренко, клас народного артиста України професора Володимира Птушкіна. Thank you.
клас доцента Ірини Сухоєнко. Thank you.
Шостакович, 5 прелюдій, виконує Катерина Павленко, склав заслужений артистки України доцента Ніни Руденко.
життя університету мистецтв Наталії Сутулової.
Воскобойніков, клас заслуженого діяча мистецтв України професора Наталії Горецької.
голову Міжнародного благодійного фонду Марії Єщенко, Люсю Єщенко-Міткевич. А вас чекаємо з нетерпінням на наступних концертах нашого фестивалю «Музика наш спільний дім». Дорогие друзья и гости нашего вечера, разрешите мне от имени фонда Марии Ещенко и от себя лично поблагодарить всех, кто сегодня пришел на концерт, посвященный памяти великолепной пианистки Марии Александровны Ещенко. 21 год назад, в этот день, она ушла из жизни. Мария Александровна посвятила свою жизнь музыке. Она была не только выдающейся пианисткой, но и замечательным педагогом. Она воспитала более 70 учеников, которые продолжают сегодня ее дело. Благодарность окружающим, исполняя музыку, которую так любила Мария Александровна. Хочу выразить глубокую благодарность всем тем, кто в памяти Марии Александровне устраивает эти замечательные вечера. Ректора Харьковского национального университета искусств имени Котляревского, заслуженного деятеля искусств Украины, профессора Говорухину Наталью Олеговну, исполняющую обязанности директора музыкального лицея Симченкову Тамару Юрьевну, финансового директора фонда Марии Ещенко Светлану Викторовну Бойцову. Хочу поблагодарить всех преподавателей лицея и национального университета, всех участников концерта. А сейчас разрешите мне вручить стипендии от фонда Марии Ещенко ученикам школы Шаталовой Полине,